Шановні любителі футболу, ми повертаємось на майданчик Street Football Challenge Київ. У нас розпочинається матч, який дуже багато турнірної мотивації мають як одна, так і інша команда. Ось вам, в принципі, і початок. Відповідний початок. Просто шалені будуть емоції в цьому матчі, я впевнений. Фол. Перший фол. Перший фол Атлетіко Київ. Перша хвилина, перший фол. Треба бути обережнішим. Тому що, в цьому матчі, я впевнений, в нас можуть бути і вилучення, і шості пробивні 10-метрові удари. Тому що зустрічаються, можливо, в кінці турнірної таблиці перше та третє місце. А можливо, Атлетіко Київ навіть побореться і за чемпіонство. Як я і казав, уже в попередніх матчах, хто нас дивиться з попереднього матчу, як мінімум, то я казав, що математично Атлетіко Київ мають змогу навіть поборотись за чемпіонство. Більш можливо, більш реально, звісно, боротьба за медалі, за третє місце. Але математично, якщо вони виграють всі свої майбутні матчі, то там все буде залежати від результатів в Інститу та якраз таки Майамі. Але для того, щоб перемагати в турнірі і хоча б принаймні сподіватись на це, треба Атлетіко перемагати зараз. А Майамі треба вигравати для того, щоб продовжувати боротьбу з Вінсентом за перші місця, за золото в нашому чемпіонаті. Отже, більш детально ми поговоримо про це, напевно, вже в таймі другому. Зараз давайте перейдемо до складів команд. Тут доволі довго будемо оголошувати, адже що одна, що інша команда приїхала, напевно, в максимальному складі. Майамі так точно в максимальному можливому складі приїхали на цю гру. Атлетіко не в максимальному, але в доволі великому. Великій кількості. Отже, номінальні господарі поля. Майамі. Номер 11. Денис Іродовський. 4. Кирило Варванський. 99. Владислав Григоров. 33. Євгеній Грищенко. 10. Капітан команди Олег Коломієць. 13. Олег Ольховський. 69. Іван Столяров. Якщо я не помиляюсь, це голкіпер команди. Номер 7. Кирило Терновий. Номер 6. Данило Ткаченко. Ось такий склад команди Майамі. Ні, перепрошую, капітан... Воротар команди Владислав Григоров. 99 номер, 69 Іван Столяров, це польовий гравець, якраз таки він зараз сідає на заміну. Майже всі приїхали, немає лише Олександра Щочки, але його немає через травму. Він, до речі, травму отримав у нас на турнірі. Тож, там, як мені підказали гравці Майамі, у нього розрив зв'язок, тож там доволі серйозна травма. І із тих, хто, як кажуть, в обоймі, то всі в Майамі, всі 9 гравців сьогодні на цьому матчі присутні. Атлетіко Київ наступний склад. Номер 33-й Вадим Андрусяк, 9-й Василь Гук, 8-й Олександр Кульша, граючий тренер, 24-й Сергій Личко, 12-й Роман Новаков, номер 18 – Денис Пономаренко. Номер 5 – капітан команди Ігор Степанюк. 11 – Костянтин Тесля. 13 – Вадим Щирба. 25 – Ілля Якимов. І голкіпер команди номер 1 – Ярослав Терещук. Ось так. Ось в такому складі Атлетіко Київ. Вони також дуже в великому складі приїхали сьогодні на гру. Ну, кого? Єдиного – Дмитро Мальцев, напевно, Олександр Фомін. Це от ті, кого Андрій Богач, да? Це от ті, кого я, напевно, отак от згадаю, прям які часто приїжджають, але сьогодні їх чомусь немає. Не знаю чому, не дізнавався, на жаль, у представників команди Атлетіко, але тим не менш, навіть Олександр Кульша сьогодні займає роль польового гравця. Це в нас тренер, всім відомо, що це тренер команди Атлетіко Київ, і не тільки Атлетіко, але ну, зараз мова йде про жовто-чорних. І зараз в цій грі він не просто в технічній зоні підказує своїм
гравцям, а також він і бере на себе відповідальність в цьому матчі приймати рішення на полі. Другий фол Атлетіко Київ, починаються у нас емоції. Починаються емоції, хоча геть абсолютно на рівному місці, здається, очевидне порушення правил, чистий фол. Я рахую, тут взагалі не треба сперечатися, адже тут фол – це залізобетонний. Бачимо, підходить, до речі, іменинник вчорашній, Кирило Терновий, вчора було день народження у лідера команди Майами. І, ну, дуже сподівається, напевно, на подарунок такий від своїх партнерів по команді. 3 очки сьогодні забрати в свою скарбничку. А от чи вдасться, про це ми дізнаємось протягом, напевно, хвилин 40 наступних. Так, матч обслуговують бригади арбітрів на чолі з Станіславом Івановичем Баклашко і Саркіс Дмитро. Такі арбітри цей матч обслуговують. Матч коментує для вас Владислав Ващенко. Отже, всіх назвали, тож давайте переходити безпосередньо до гри. Майами зараз з м'ячем. До речі, Данило Ткаченко на майданчику якраз таки... А, ні, не до нього доходить м'яч. Він був на вістрі правого флангу. Проте, коли я про нього почав говорити, він спустився вниз. Отже, не про те. Він сьогодні відкривав сьогоднішній ігровий день суботи. Ой, ігровий день неділі, звісно. Сьогодні неділя. Матч Assistant Group. Топ-піар, звісно, топ-піар Assistant Group. І там Данило Ткаченко відзначився хет-триком за команду топ-піар. У нас нашим регламентом турніру не заборонено виступати за декілька команд, але тільки за умови, що ці команди виступають в різних дивізіонах. Топ-піар у нас в сілвері, Майами в бронзі, отже, можна так робити. Зараз тут знову емоції. А я вам нагадаю, що це лише 8-ма хвилина матчу. 8-ма хвилина матчу. Тут треба вже брати арбітрам ініціативу в свої руки, якось заспокоювати команди. Третій фол Атлетіко Київ. Все ж таки зафіксували порушення в цьому моменті арбітри. Ноль. Тут іде в обіграш Кирило Терновий і апелюють стосовно порушення правил. Тут... Перший фол у Майами. Да. 3-1, так, за порушеннями. Ох, у нас емоції. От, напевно, цього матчу чекали всі сьогодні. Дуже цікавий поєдинок. Тут... Зараз ідуть апеляції до арбітра стосовно порушення в попередньому епізоді. Іванович Станіслав Боклашко мовчить. Тут Степанюк. Зараз, мені здається, буде порушення від когось. Зараз дуже-дуже починається... Починаються апеляції. І от якраз Станіслав Боклашко буде зараз заспокоювати команду Атлетіко. Я згоден з Атлетіко, можливо, що там, можливо, було порушення, добре, але все одно це не дає їм право реагувати настільки
бурно, ну, лайку, нецензурну лексику в сторону арбітрів не треба використовувати. Так, можна, звісно, апелювати, тиснути морально, але, ну, треба залишатись людьми в будь-якому випадку, тож не переходити ось цю межу. Поки що, в принципі, межу у нас не переходять команди, але це тільки 9-та хвилина, 10-та вже, 11-та навіть почалась в першому таймі. Тож, ну, не буду там брати на себе якісь лаври, але судячи з мого досвіду, я вам можу сказати, що в другому таймі, якщо одна з команд не заб'є зараз 5-6 м'ячів, то в другому таймі нас з вами очікують... Ну, не хочеться говорити бійки, якісь там червоні картки, але те, що у нас будуть виникати конфронтації, я переконаний на 90%. Якщо рахунок буде зберігатись такий самий. І чи можуть з цим зробити щось арбітри? Ну, напевно, все ж таки так. Але, мені здається, тут більше мова про... налаштування, настрій гравців на цю гру, і їх можна зрозуміти, адже цей матч для обох колективів дуже багато чого означає. Я навіть не побоюсь цього слова, такий матч смерті для однієї з команд може статися, можливо, навіть і для двох. Якщо вони зіграють нічию, то... Ну, я скажу так, що якщо буде нічия, то далі від них уже мало що залежить. Якщо Майамі зіграють нічию, то там уже буде все залежати від Вінсітів. Якщо Вінсіти понабирають максимум балів, то Вінсіти переможуть. Якщо Майамі втратить очки в цьому матчі, а якщо Атлетіко втратить в цьому матчі залікові бали, то там буде залежати від їхніх суперників, там їх перерахувати можна, адже за бронзу борються 7 колективів. 7 колективів прямо зараз борються за бронзові медалі. І причому 5-6 команд точно, які борються на майданчику. Тобто ті команди, які прям мають великі шанси на перемогу, на, вибачте, ну, бронзові медалі як перемогу, я маю на увазі. Там ситуація доволі цікава. Про це будемо говорити в другому таймі, якщо знову ж таки буде час, тому що команди обмінюються дуже цікавими моментами біля одних, так біля інших воріт. Напевно, все ж таки більше домінує зараз Майамі. Візьму я на себе таку сміливість сказати, що Майамі більше володіють зараз перевагою по матчу. І в володінні, і в створенні моментів, прям небезпечних якихось гольових моментів ще не було, як у однієї, так і у іншої команди. Але так на пів моменти виникали більше у команди підопічних Олега Коломійця. Зараз фол. Це фол. Це, звісно, фол. Це другий фол. Тайм-аут, тайм-аут. Олександр Кульша бере тайм-аут за 6 хвилин 20 секунд до кінця першого тайму.
Так, повертаємось. Ми після тайм-ауту. Атлетико Київ скористали своєю можливістю на одну хвилину перерву. Денис Пономаренко був біля м'яча. І, ну, не знаю, я сумніваюся, що Олександр Кульша сказав йому бити в цьому епізоді. Мені здається, що Пономаренко прийняв рішення сам. Пробив і досить невдало. Пробив, в принципі. Так. Влучив стінку і тим самим зробив аут для своєї команди, які дуже швидко вони втратили. До речі, той же самий Денис Пономаренко був для м'яча, тож зараз Пономаренко двічі втратив м'яч для своєї команди, треба йому реабілітовуватись. І тут фол. Ну, не згоден я з арбітрами в цьому епізоді, я б не свистів би таке порушення. Але, можливо, задля того, щоб заспокоїти, можливо, команди, зафіксували це порушення правил. Тож, ну, неважливо, команди нормально відреагували, це говорить про те, що вони, в принципі, згодні, тож граємо далі. Мені здалося, що там не в спину штовхали Пономаренка. Пономаренко такий гравець, який любить домалювати, малювати так, епізод. Тож, добре, все, приїхали, той епізод, дай, бо я дуже багато розмовляю стосовно моментів, які не мають, в принципі, якогось великого значення. Поїхали далі. Іродовський ліворуч на Ткаченка. Ткаченко повертає назад на Варванського. Варванський на Іродовського. Іродовський вернув на Варванського. Проте там захисники витикнули м'яч за бокову лінію. Ткаченко! Ой-ой-ой, не вдається йому ударити в цьому епізоді. Іродовський порушують правила. Четвертий фол. 4. 4 фоли у Атлетико Київ. У команди Майами 3 порушення правил. Рахунок у нас досі не відкрито. 0-0. До речі, що цікаво, ще немає жодного порушення правил. Дивлячись на те, які у нас пристрасті відбуваються у матчі, все одно порушень багато, проте жовтих 0. Удар по воротах на місці голкіпер. Терещук переводить м'яч за межі поля, кутовий удар. Ткаченко тут буде. Невдала передача, але Варванський на місці. Ну тут в межах правил. Тут все в межах правил. Треба зупинити гру. Я згоден з арбітрами. Треба зупинити. Так, правильно, арбітри зупинили. Тут, можливо, допомога треба буде медична гравцю команди Атлетико Київ. Зараз викличемо лікаря, так, і лікар допоможе. От побігли кликати нашу лікаресу. От вона з'являється у нас на майданчику. Зараз буде надавати допомогу гравцю Атлетико Київ. Так, все, медична допомога у нас надана, тож гра продовжується. 3 хвилини, 3:05 залишається до кінця першого тайму. Ну, в принципі, все, як ми і очікували, як я зазначав у попередньому матчі, і на початку цього дуже цікавий поєдинок ми з вами переглядаємо. І видно, що це от чемпіонська гра, чемпіонський поєдинок, чемпіонське протистояння. Ніхто не хоче поступатись. Емоції як з однієї, так і з іншого боку, з однієї, з іншої сторони.
Дуже цікавий поєдинок ми з вами зараз переглядаємо. І цікаво, що 0-0. Поки що команди грають надійно в обороні. І навіть не було якогось, я не пригадаю, прям якогось 100% моменту, от що так от згадаєш. І такий, так, тут мала команда, як одна, так і чи інша, забивати. Такого не було моменту. Ольховський, передача праворуч. Тут капітан команди Коломієць втрачає м'яч. Терещук. Праворуч Степанюк. Кульша. Праворуч на Новакова. Степанюк. Степанюк, невдала передача, але тут Олег Ольховський не очікував, напевно, що м'яч піде до нього і вибив за межі поля. Так, бачимо Новаков і Степанюк. Степанюк, напевно, буде бити. Степанюк, ні, обігрує. Але тут Ткаченко не повірив і... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, як залишили Степанюка тут одного? Що, тут буде попередження, я так розумію, для гравця Майами, так? Ні, немає жовтої картки. А от Атлетіко Київ. Так, жовто-чорні будуть водити м'яч за боковою лінією. Тут без порушення. Ну, в принципі, так, порушення там не було. Там єдине були апеляції стосовно поведінки вже після того, як м'яч покинув межі поля. Але розібрались, наче тут арбітри зупинили гру через ушкодження Новакова. Так, все, граємо далі. Поїхала гра. Коломієць віддає м'яч. Коломієць своїм суперникам. Щирба. Пономаренко, Щирба. Тут хто вийде переможцем цієї дуелі? Вона продовжується, виходить переможець дуелі той, хто не приймав участь в дуелі. Новаков. Коломієць ліворуч, є відкривання, але ж чому ж Коломієць іде на двох гравців? Відкривався ліворуч Ткаченко, але Коломієць вирішив піти один на двох, і, звісно ж, не вдалося йому це зробити. Так, ну що, 13 секунд до кінця, м'яч під володінням жовто-чорних, Атлетіко Київ за 13 секунд вводять аут. Незрозуміле рішення взагалі від Вадима Щирби, він просто віддав м'яч. І тепер 12 секунд для Майами. Щось не зрозуміло відбувається зараз у команд. За 13 секунд Атлетіко віддав просто м'яч Майами, а за 8 секунд Майами просто віддали Атлетіко. 5 секунд, знову просто віддають м'яч команді суперника, і арбітри сигналізують, що досить уже обмінюватись люб'язностями, ми йдемо відпочивати. 0-0.
так, розпочався у нас другий тайм. Атлетіко Київ-Майамі. Зустріч. Дуже цікавий поєдинок, дуже цікавий перший тайм. Я переконаний, другий тайм буде не менш інтригуючим і не менш цікавим. Матч, можливо, навіть і за золото. За місце на подіумі, скажімо так. Ну, Майамі, напевно, все ж таки подіум вже собі гарантували. А от Атлетіко Київ, до речі, я не зазначав про це в першому таймі. Ну, це просто для розуміння, наскільки щільно команди перебувають в таблиці бронз-дивізіону. Зараз зустрічається перше та десяте місце. Ось так. Майамі на першому, Атлетіко на десятому. Але от зараз Атлетіко перемагає, якщо, точніше, вони перемагають, і вони одразу стають третіми. Ось такі от у нас відбуваються події. Ні, стоп, не треті, свято ж перемогли в попередньому матчі, отож четверті. Може, там треба дивитися ще по особистим зустрічам з прямим і з Брукліном. Але якщо не четвертим, не п'ятим, то шостим точно. Тобто мінімум на чотири позиції вони скакнуть вперед. Така ситуація дуже цікава у нас в дивізіоні бронз. Так, ну давайте я спробую оголосити склади команд, нагадати вам, якщо мені дадуть зробити це команди. Номінальні господарі поля Майамі. Традиційно для себе рожеві кольори. Тут не буде пенальті, тут не буде пенальті. Тут не буде пенальті, адже м'яч було зіграно чисто м'яч. Тут не буде навіть, мені здається, відеоповтору. Але тут пішли апеляції до арбітра від Терещука. Так, будуть у нас переглядати відеоповтор чи ні? Так, будуть переглядати відеоповтор у нас арбітри, але навряд чи. Я думаю, що вони там побачать щось протизаконне. Так, арбітри повернулись, ну і в принципі всі згодні, всі, і навіть гравці Майамі, от поки тут у нас була перерва на ВАР, то ми так перекинулися трішки словами з гравцями Майамі, в принципі вони згодні з тим, що тут не було фолу, просто от, а раптом, як кажуть, та? Фол. Фол
зі сторони Майамі. Перший фол. Перший фол. Четверта хвилина матчу, перший фол. Четверта хвилина другого тайму, звісно, матч. Матч вже 24 хвилини минає. Удар по воротах міг зараз бути. Ну, якби спіймав цей м'яч на ногу Грищенко, це був би гол туру точно. Проте Грищенко не забиває в цьому моменті. Тут у нас за м'ячем побігли команди. Закидання наперед на Тернового. До речі, я так і не нагадав вам склади команд, давайте швиденько. Майамі, 11-й, Денис Родовський, 4-й, Кирило Варванський, 99-й, Владислав Григоров, 33-й, Євгеній Грищенко, 10-й, Олег Коломійць, 13-й, Олег Ольховський, 69-й, Іван Столяров, 7-й, Кирило Терновий, 6-й, Данило Ткаченко. Такий склад у нас номінальних господарів поля, а за гостей сьогодні грають 33-й, Вадим Андрусяк, 9-й, Василь Гук, 8-й, Олександр Кульша, 24-й, Сергій Іличко, 12-й, Роман Новак, 18-й, Денис Пономаренко, 5-й, Ігор Степанюк, капітан команди, 1-й, кіпер команди Ярослав Терещук, 11-й, Костянтин Тесля, 13-й, Вадим Щирба і 25-й, Ілля Якимов. Ну, в принципі, склади ми нагадали. Тут зараз на майданчику у нас за Майамі Терновий, Столяров, і Родовський, і Варванський. Ось такий склад команди Майамі зараз на полі. У команди Атлетико Київ Степанюк, Кульша, Тесля і номер 31, мені здалось, 33. Андрусяк, Вадим Андрусяк. Хоча на футболці у нього написано «Жура». Ну, можливо, прізвисько таке у 33-го номера Атлетико Київ. Кіпери у нас не змінні. 99-й Владислав Григоров у Майамі і номер 1-й Ярослав Терещук. Ось так, от дві протилежності. 1-й та 99-й зустрічаються у нас сьогодні. Коломієць розвертається. Сам, кажуть арбітри, я не згоден, але добре. Мені здалося, що все ж таки порушували правила. Ну нічого, то вже історія. Зараз Коломієць уже підводиться, і він з м'ячем. Закидання ліворуч, там Ткаченко. І добре, що зігнув ногу Ярослав Ткаченко, Данило Ткаченко. Він, якби не зігнув, там було б... Було б дуже драматично. Ну, зараз на магазині лежить гравець Атлетико Київ. Матч продовжується. Підводиться Новаков, у нас перебував на газоні, він підводиться. Відбулась заміна, до речі, у складі Майамі, Ольховський та Коломієць вийшли на майданчик. Ткаченко, Коломієць, Сіродовський і Ольховський. До речі, у Атлетико Київ також. Но Пономаренко бачу. Щирба на майданчику, Якимов. І ще один шостий номер, якщо я не помиляюсь, то був. Шостого нема, можливо, то дев'ятий. Так, дев'ятий. Василь Гук, звісно. І Родовський той гравець, який може технічно прибрати декількох гравців. Забував він такі м'ячі. Ткаченко, Коломієць. Закидання на Іродовського, простріл, точніше, туди вперед, тут фіксують фол. Другий фол.
Ольховський. І Родовський. І Родовський ліворуч на Ткаченка. Ткаченко м'яч влучає в руку, але це не пенальті. Це не пенальті, тут не треба апелювати. І, в принципі, Майамі, от що мені подобається в цій команді, вони, є такий вираз серед суддів, що пихати, да? От пихати по ділу. От вони пихають по ділу. Тобто, коли вони розуміють, там є у них гравці, які займаються суддівством в житті, які відкривали, хоча б відкривали книжку правил, тому що 90% гравців навіть не знають, як виглядають правила, а про кількість правил я навіть і мовчу. От якраз таки представники рожево-чорних там є, які розуміють правила. Тут фол, і це має бути жовта картка. Тут вона буде, тут навіть нема що говорити. Номер 10. Це в нас Коломієць на 30-й хвилині отримує попередження. Звісно. Так от, і от в Майамі вони знають, коли треба апелювати, коли ні. І от в тому епізоді, це ж ми все ж таки досі розмовляємо про те пенальті, потенційне пенальті, то не мало бути шестиметровим ударом. Хоча, знаючи, от на цьому тижні у нас Парі Сен-Жермен Ньюкасл, схожий епізод призначили 11-метровий. УЄФА визнало, що то була помилка. Тож, ух ти. Так, Парі Сен-Жермен Ньюкасл, там визнало, що помилилися, все ж таки, польські арбітри. Стійка рятує Родовського, точніше, рятує команду Атлетіко Київ від пропущеного м'яча від Родовського. 31-ша хвилина. Досі у нас, до речі, досі 0-0. Якщо я не помиляюсь, то більше року не було у нас на турнірі такого рахунку. Нічийні рахунки були. Були у нас сухі матчі, були навіть 1-0. Але 0-0 не було, здається, більше року. Так, Ткаченко. Терновий. І Родовський. Скидує назад на Тернового, але тут Коломієць. Терновий не дістався цього м'яча. І Родовський. До речі, у нас тільки перше попередження. Бачите, я все ж таки помилився. Хоча ще не вечір. Помилився, сказав про те, що будуть у нас багато карток. Це лише... Зараз апелюють уже і до мене тут гравці Атлетико Київ. 4-0. Можливо, все може бути. Я також людина, я також тут можу помилятись. Можливо, я десь не врахував якесь порушення права. Можливо, я його і не помітив. Але зараз я переговорю з арбітрами. Якщо скажуть, що все ж таки 5 фолів, то буде добре. Буде 5 фолів. Але начебто я все правильно записував, що всього-навсього 4 фоли. Ну, як всього-навсього. Це не мало, але це ще не критично для Майамі. Ой-ой-ой-ой-ой, от зараз треба було забивати. Зараз треба було забивати, і тут Данило Ткаченко. Ось він, ось це 100% нагода. Ось це 100% нагода, яку треба було забивати, і тут треба було забивати Євгеній Грищенко, і Олександр Гульша правильно робить, бере тайм-аут.
Так, все, тайм-аут у нас завершено, граємо далі. Ми, скажу вам, що от зараз в перерві, ми проговорили з арбітрами, згадали, 4 фоли, тут Атлетико Київ даремно на мене починають апелювати до мене, перший фол у Атлетико. Це жовта, це буде жовта картка. Степанюку, номер 5, 34 хвилина жовта. Так, жовта картка за відкидку. Жовта картка за відкидку. Перший фол у Атлетико Київ. Так, у Майамі 4. Ми перерахували, і тут даремно на мене наїжджала команда Атлетико Київ. Все ж таки правильно ми перерахували. Принаймні, як мені сказали арбітри. Скоріше за все, апеляції тут штанга від Степанюка. Як сказали арбітри, і напевно це все ж таки правда, що в моменті, коли там лежав на газоні гравець команди Атлетико, там все було чисто, якщо ви пам'ятаєте, біля кутового прапорця зі сторони там, де перебувають команди, біля воріт Атлетико Київ, там лежав Пономаренко, не Пономаренко, ні, Новаков тоді лежав, і вони подумали, що то було порушення правил, а там все. Не було зафіксовано фолу, тож 4-1 за порушеннями правил. За голами 0-0. До речі, нічия за стійками. Одна стійка була у Іродовського, одна стійка зараз у капітана команди. Його звати Ігор Степанюк. П'ять хвилин залишається у нас до кінця. Щирба, закидання наперед, тут кіпер на місці, це, до речі, може бути фол. Але ні, арбітри не фіксують, тут врізався Якимов в кіпера, а порушення це могло бути з тієї самої причини, що Якимов просто-напросто не встиг. Ой-ой-ой, ні, ну це отут треба забивати, Ткаченко! Ткаченко! Як не забиває в цьому епізоді Данило Ткаченко. І тут навіть не Ярослава Терещука треба хвалити. Так, Терещук зайняв позицію, так, все. Але Ткаченко просто вдарив в кіпера зараз команди Атлетико Київ. Ось це прикро. Другий момент у Ткаченка. Арбітри ставлять пенальті. Арбітри ставлять пенальті і одразу йдуть в кімнату ВАР для перегляду відеоповтору. Ну, з моєї позиції я не можу точно сказати, що це було пенальті. Але тим не менше йдуть дивитись ВАР.
Інтересно. Цікаво, повертаємось ми. Все ж таки не поставили арбітри фол. І не поставили пенальті. Ну, я не буду стверджувати правильність рішення арбітрів. На жаль, я не міг достовірно бачити епізод, але... тим не менш, можливо, воно і на краще, що не буде вирішуватись доля поєдинку через суперечливе пенальті, хоча ще грати 4 хвилини. І зараз відворіт має бути відворіт. Так, арбітри показують відворіт, все правильно. 3,5 хвилини до кінця, 0-0, досі рахунок 0-0. Терновий і Пономаренко. Пономаренко виходить переможцем цієї дуелі. Терновий, ні, не порушує правила. Якимов. Удар по воротах, рятує команду кіпер. Кутовий для Атлетіко Київ. 3.20, якщо точніше, до кінця. Атлетіко, кутовий. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну це не те, що момент, просто рикошет, але ледь не залетів м'яч у ворота. Причому, що ледь не автогол. Пономаренко назад скидує. Тут фол. Фол. Так, фол. П'ятий фол. Так, заміна зараз відбувається у Атлетіко. Степанюк, Кульша, Пономаренко і Якимов. На майданчику Кульша на Степанюка. Степанюк повз ворота. Пролітає м'яч. Зрізається тут у Степанюка. Степанюк порушував правила, на мою думку, над Іродовським. Хоча ні, напевно, все ж таки ні, тому що це все-таки, напевно, з мого ракурсу так здавалось, що в спину, але ракурс насправді дуже багато вирішує в суддівстві і в футболі ракурс. От з одного ракурсу, як, наприклад, говорити про пенальті Мудрика, так? З однієї камери залізобетонне пенальті, залізобетонний фол на нашій десятці. Тут має бути вільний удар. Має бути вільний удар, так, арбітри. Так, арбітри продовжують гру. Я погоджуюся абсолютно з арбітрами в цьому епізоді. Пономаренко сам завалився на газон. Так, контакт був безперечно. Контакт був з суперником, але не кожен контакт – це фол. Денис Пономаренко має про це знати. А потім він просто зажав м'яч між ногами і таким чином завадив продовжувати гру. Це вільний удар. А про пенальті Мудрика. З однієї камери залізобетонний фол, а з іншої камери не видно дотику. І це вже симуляція зі сторони 10-го номера збірної України. Тож, дуже багато вирішує ракурс. Хвилина до кінця. Ну що, невже 0-0? Невже 0-0? Чиста хвилина, 53 секунди. Зараз в атаці Майамі. Майамі йдуть, до речі, на п'яту нічию поспіль. Це також доволі такий історичний результат. 5 нічиїх поспіль, при тому, що команда бореться за чемпіонство. Зараз яка передача від Тернового, але дуже довго обробляє м'яч Грищенко. І не влучає в ворота Терещук. Закидає наперед на Степанюка. Степанюк, не можна Майамі фолити, пам'ятати, їм треба про це. Ох, яка обрізка, Терновий. Буде йти, напевно, сам. Сам іде, але не вдається йому забити. 29 секунд до кінця. Терновий на Варванського. Варванський. Що ж ти робиш, Варванський? Я, чесно кажучи, не зрозумів. Аут, ой-ой-ой, а зараз забиває! Забиває Данило Ткаченко і знімає футболку і отримує за це жовту картку.
Арбітри йдуть переглядати ВАР. Я не знаю, що арбітри будуть дивитись, адже якщо вони, я вам поясню ще раз, якщо помилились і поставили аут не в ту сторону, це не привід дивитись ВАР. Я не знаю, я погоджуюсь зараз з гравцем команди Майами. Він питає, що вони пішли переглядати. Я не знаю, що вони пішли переглядати. Адже якщо навіть аут вони вказали неправильно, це не привід брати ВАР. Тому що це вже заграний епізод. Як не крути, так, це дуже прикро для Атлетіко, хай не ображаються на мене, це не я придумав, але в офіційних матчах, там, Ліга чемпіонів, Чемпіонат світу, на таке ВАР не береться. Якщо помилка, то це вже помилка арбітрів, і це вже на їхній совісті. Так, тут вже Майами вже святкують. Уже якщо зараз буде ВАР, то це вже буде неприємно для них, тому що вже і жовту навіть Данило Ткаченко отримав. А жовта навіть, якщо гол відміниться, не жовта не відміниться в цьому епізоді. Тож цікаво, дуже цікаво, що зараз за 15, за 13 секунд до кінця скажуть нам арбітри. Досі їх немає, досі вони переглядають відеоповтор. Гол забитий чесний. Тобто там в комбінації немає питань до ВАРу 100%. Там єдине питання, чи правомірно ввели аут Майами, чи дійсно мав бути їхній м'яч. Арбітри повертаються, ну що? Забили, все ж таки зафіксували арбітри гол. 13 секунд для порятунку у Атлетіко Київ. Поки у нас був відеоповтор, дивилось відеоповтор, Кульша вже все вигадав, все, пішли вони 5 польових. 10 секунд, Кульша, Терновий, ні, не забиває, фол, це має бути фол. Але арбітри сигналізують нам про те, що матч завершено. Все. 1-0. Майами перемогли. Вітаємо команду Майами з перемогою. Їхня безвиграшна серія закінчується. І безпрограшна продовжується. 11 матчів без поразок. І 25 набраних балів. Їхня боротьба за чемпіонство продовжується. Цей матч для вас коментував Владислав Ващенко. Дякуємо командам за таку гру. Вони молодці в будь-якому випадку.